Опалені війною. В роковини повномасштабного вторгнення в медіа-центрі Бельв'ю презентували поетичну збірку Юрія Піжука. Що надихало поета на створення книги, дізнавалась моя колега. Наснилося колись давно мені, що падаючи у якусь безмежність, моя країна тільки навесні. Після війни здобуде незалежність. Рядки, народжені у війні, про війну. В Чернівцях поет Юрій Піжук представив книгу «Опалені війною». Книжку, яку сьогодні хочу представити, це «Опалені війною». Ці рядки написані за період, ну, дві третини тут, за період 10 місяців цього жахіття. Тут і сльози, тут і біль, тут і лють, тут і надія, і тут і віра. Поет розповідає, слова самі спадали на думку, а надихали поїздки у визволені регіони, куди пан Юрій їздив як волонтер. Важка доля сьогодні стояти на передовій і виборювати ціною життя. Але я переконаний, я знаю, що перемога буде за нами. Тому що такої неймовірної сили, яку проявив сьогодні український народ, напевно, світ не бачив. Організував презентацію збірки в Чернівцях координатор волонтерського штабу захисту України Володимир Дорош, в якого знайомство з паном Юрієм розпочалось з початку повномасштабного вторгнення. Я з паном Юрієм з перших днів березня, він прийшов до нас рядовим волонтером, і ми з ним були в Чернігові, коли він щойно був розірване кільце окупантів. Ми з ним їздили на Херсонщину, в другі міста, які щойно звільнились. І тому в дорозі я розумів, наскільки людина ця проживає і глибинні пише рядки для того, щоб підтримати дух і віру в нашу перемогу. Частина виручених коштів з продажу збірки ітиме на допомогу Збройним силам, розповідає волонтер. З метою підтримати наших хлопців, і автор дав добро, щоб разом з відшкодуванням, компенсуванням в типографію, ще частина коштів йшла на підтримку ЗСУ. Гості презентації діляться вражені віршами Юрія Піжука. Сьогоднішній захід мені дуже сподобався. Це ще раз підтвердження того, що українці – незламний народ. Які би не прийшлось тортури переживати, є віра, що є справедливість, є світло. Захід досить сподобався, мені дуже подобається поезія. І можу сказати, що вірші цього автора, даного автора, є актуальними в наш час. Таке враження, що він дійсно, це його вірш, ніби репортаж із поля бою, розумієте? От. І воно захоплює, воно трошки будоражить, воно трошки лякає, але за сучасність. Також поет анонсує, невдовзі планує видати ще одну книгу про події війни. Розтане лід, розмерзнеться земля, зійдуть сніги, закопчені війною, дощами змиє кров, що на полях. Весну вертатимемо важкою ціною, та попри все, вона до нас прийде. І перший проліск, яких давно не було, як вірний знак, що свіже, молоде, прийшло життя. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.